Законопроект про реформування прокуратури готовий до остаточного розгляду Верховною Радою з липня 2014-го. За цим документом в органу забирають функцію загального нагляду. Якщо містяться якісь факти, які можуть містити ознаки кримінального правопорушення, тобто злочину, то ми супровідним листом направляємо відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу в органи внутрішніх справ для вирішення питання щодо внесення чи не внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Суттєво скоротять за цим законом і кількість працівників прокуратури. Окремі підрозділи органу взагалі розформують. Ми подали свої пропозиції щодо змін у штатному розписі. Зокрема, це у нас є 4 оперативних працівники Тернопільської природоохоронної прокуратури міжрайонної та 6 оперативних працівників транспортної прокуратури, які в зв'язку з ліквідацією даних прокуратур двох є пропозиція і бачення поповнити штатний розпис управління представництва прокуратури області за їхній рахунок. У прокуратурі Тернопільщини очікують, що зміни в роботі їхнього органу вступлять в силу вже найближчим часом.